Останні новини щодо вступу, щодо середньої вищої освіти. Ми знаємо, що і Кабмін щось вирішив, і ваш комітет, Сергію. Вчора міністр освіти і науки Сергій Шкарлет спільно з декількома депутатами, мною, в тому числі декількома заступниками міністра освіти, презентували пропонований формат вступу в 2022 році. Ми розуміємо, що ми обирали не між гарним, класним рішенням та добрим рішенням, а ми обирали між не дуже добрим та дуже недобрими рішеннями. З одного боку, ми розуміємо, що ні про яке ЗНО в класичному форматі не йдеться, це неможливо провести. З другого боку, ми розуміємо, що в якийсь спосіб має відбуватися вступ до вишів, і це не має бути вступні випробування в самих вишах, оскільки ця процедура вона не є, скажімо так, сприйнятою в суспільстві. Саме тому було вирішено щось таке компромісне. Там дуже багато різних рішень по різних спеціальностях. Я не буду казати зараз про творчі спеціальності, про військові спеціальності, там своя процедура, ті, хто цікавляться, вступлять. Йдеться про більшість випускників. Буде братися до уваги результат так званого національного мультипредметного тесту. Це буде один тест, який буде складатися з трьох частин, з трьох предметів. Українська мова, тільки мова, математика. Це два обов'язкових предмети, до яких всі все одно готувалися. І третій предмет – це історія України. Не може в країні, яка зараз воює та виборює свою фактично незалежність та територіальну цілісність, бути майбутнього, що ми не будемо знати минулого. Були питання щодо того, а історія ж з України з англійською мовою, вони питання на предмети на вибір і так далі, але саме з цих міркувань і друге важливе міркування – це те, що Центру оцінювання якості освіти дуже складно підготовити комплекс предметів, комплекс тестів по різних предметах в ці обмежені терміни. Саме тому ми визначилися з цим. Також буде братися до уваги так званий мотиваційний лист, тобто дитина пише мотиваційний лист, чому вона обрала вступ саме до цього вишу. Цей лист теж буде оцінюватись, там невеличкий коефіцієнт. Будуть регіональні певні коефіцієнти, сільські та галузеві зберігаються, регіональні будуть залежати від того, яка ситуація в тому чи іншому регіоні з точки зору бойових дій та близькості до лінії фронту. І от ці основні чинники будуть фактично регулювати процедуру вступу до вищих навчальних закладів України в цьому році.